Вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій. Майже рік тому, ну плюс-мінус десь так, жовтень, прийшли вибори до місцевих громад, переобралась влада на місцях, взагалі змінилася мапа Одещини. Як зараз живуть одеські ОТГ, укрупнені райони, говоримо про це, про проблеми, звичайно, говоримо про це з депутатом Фонтанської сільської ради Антон Лобан. Вітаю, пане Антоне, ради бачити, як завжди. Отже, ми зустрічаємося в жовтні, але це не тільки там ми відзначаємо рік після виборів, але і входимо в опалювальний сезон, спілкуємось під час вступлення вступу в дію ринку землі, формування бюджету, боротьби з пандемією. Тобто всі ці важливі питання, вони зараз на плечах ні там районних адміністрацій чи районних рад, там, яких раніше було 20 чимось, а зараз все вирішують об'єднані територіальні громади. Вирішують? Ось це питання головне. Вітаю. Я дуже радий бути в вашій студії. Ви знаєте, рік тому назад в Україні відбулися дійсно перші місцеві вибори до об'єднаних територіальних громад. Якщо раніше, коли почалася ця реформа, децентралізація у 2015 році, ми говорили про об'єднані територіальні громади як якусь диковинку, да? Якийсь стартап, який розпочинається, то зараз всі, без винятку, сільські ради об'єдналися в об'єднані територіальні громади. І якщо ми коли починали, да, говорити після виборів, як же будуть розвиватися громади, дійсно треба був час. Час пройшов, один рік, і ми вже бачимо перші результати. Одні громади розвиваються дуже успішно, вони реалізують прекрасні проекти, беруть гранти в грантових програмах, отримують позабюджетну допомогу, і можна сказати, що в них був дійсно успішний старт, і вони можуть. Інші громади є таке поняття, що навіть не виконують свій бюджет, не можуть оплатити заробітну плату, виконати фінансові, самі мінімальні фінансові зобов'язання. Дійсно, раніше були районні державні адміністрації, були районні ради, які допомагали сільським радам в вирішенні тих чи інших питань. А зараз, як в історичному гаслі, вся влада радам, вся влада перейшла до місцевих рад. А чому так? Чому хтось більш успішний, хтось там знає, як працювати з зарубіжними грантами, інвестиціями, а хтось ще живе там по сторінці, а що там, можливо, там щось місцева влада, там Одеса, може Київ допоможе. В ментальності проблема, в сприйнятті ситуації не перевчилися наші люди? Живуть ще в 20-му сторіччі? Я скажу, що є дуже гарний історичний термін. Людина творить історію. Успіх громад творить людина. Сільський голова, який обраний людьми. І я скажу, що не правильно сказати, що обравши бути сільським головою, да, ти вже є її повноцінно. Треба досягти авторитет серед людей, досягти своїми вчинками та справами. І зараз дійсно ми бачимо, що одні можуть тягнути громади, інші не можуть. Третя дуже серйозна проблема – це те, що вже будемо казати відверто. Громади, багато громад, формувалися не за економічним, за доцільним принципом, а за принципом політичної необхідності. Тому що десь там добрий хлопець чи добра дівчина може стати сільським головою. В неї є там певні підтримка населення, і вона може. Але якщо якийсь їде кудись приєднувати, то вона може програти і виграє інший. Тому давайте тут. Тим більше, якщо ви пам'ятаєте 2020 рік, як трясло Одеську область, коли перекраювали цей перспективний план десятки разів, люди перекривали дороги. Питання в чому? Були б дуже багато страшилок. Що ми, якщо не будемо окремою громадою, загине село. Да, вони стали окремими громадами. Ми їх вітали, вони провели вибори, в них є депутатський корпус, є влада. Але їхній економічний стан не дає в змозі їм реалізувати ті необхідні надбання законодавства, що можна буде реалізувати. Їх ну, просто немає в них грошей на виконання навіть елементарних речей в цих громадах. Про що ми можемо говорити? Я думаю, що їх, звичайно, очікує приєднання до більш успішних. І, як то кажуть, уся повнота влади в них зараз в руках. У них є можливості привлікати когось. Але вони, впевнений, не можуть це робити. Ну, є ж такий синдром начальника у деяких наших співвітчизників. Навіщо я там, якщо моє село приєднають до ОТГ, я буду одним з, а так я перший хлопець на селі, і до мене всі приходять вирішувати питання, я можу зарішати, порішати щось, і мені цей статус влаштовує. І мені все одно, що моє село ніяк не розвивається, що школи, дитячий садок, дороги, як були стану 99-го року, так вони і залишаються. Є ж така проблема.
Є така проблема, але заручниками є звичайні люди. Прості люди, які проживають в селі, яким через те, що знову якийсь хлопець чи дівчина хоче стати сільським головою, стали сільським головою, але воно дійсно не розвивається. Але це ми кажемо про ті громади, які економічно неспроможні. Да, ми вже є такі висив. Але є багато речей, коли дійсно є в громадах потенціал, є ресурси, є фінансовий ресурс, але вони теж не розвиваються. Рік показали, що вони не можуть навіть зробити які питання, які вирішуються сусідніми громадами в звичайному робочому порядку, то їхня проблема те, що стає катастрофа для людей. А причина в чому? Політичні чвари чи що там? Хоча яка може бути політика на місцях? Оце не можу. Те, що зрозуміти. Людина може бути гарним сільським головою, але не факт, що може бути головою об'єднаної територіальної громади. Це цікаво. Тому що раніше як було? Я, ви знаєте, працював раніше головою районної державної адміністрації. Сільський голова, не змігши вирішити якусь проблему, приходив до голови районної державної адміністрації. Знаєте, яка? Їдемо в райцентр, там допоможуть, вирішать, підскажуть. Якщо не вирішилася ця проблема на рівні району, зверталися до голови Одеської обласної державної адміністрації, голови Одеської обласної ради, і вже там, вже, як то кажуть, на одеському рівні вирішилось. Зараз вся повнота влади, фінансові ресурси, ресурси розподілу всіх, знаходяться на місцях. Тобто, це величезна відповідальність. Так. Це потрібно розуміти тим, хто зараз головує ОТГ, де не одне село там до 20 може доходити, наскільки ясно. Так. І це мали, як закон підказати, старості. Але дійсно і старості не можуть справитися на певних місцях. І через це тільки страждають люди. Тобто десь на якомусь етапі була провалена роз'яснювальна робота. Чому зараз ось такі випадки ми з вами згадуємо? Питання в тому, що об'єднання відбувалося не за економічним, а за політичним принципом. Оце саме головне. І зараз, я думаю, що ця, знаєте, от закони економіки, да, фінансового ринку і інші, вони ж не як політичні закони, що можна десь там трошки зробити по-іншому чи почекати. Це чіткі закони, якщо тут не вийшло, там не прибуло, тут не відбуло. Тобто це як математиці, це строгі закони. Да. Тому дійсно ми маємо той стан речей, який зараз є в деяких громадах. Тобто ми, коли говоримо про ці зміни, теж повинні враховувати, що економічні показники, вони повинні бути, ну, перш за все, якщо розвивається економіка, то і люди живуть, ну, не так, як вони жили раніше. І тобто ці ОТГ зараз, вони ж, з чого ми розпочинали, повинні вирішувати питання формування бюджету, боротьби з пандемією і підлаштовуватися під ринок землі. Це також важливі. Так, ви дуже наголосили важливі питання. Пандемія. Розумієте, що третина бюджетів сільських рад були так названі фізичні надання від податків від фізичних осіб-підприємців. Це сфера обслуговування, яка зараз фактично з постійними локдаунами, постійними обмеженими заходами, вони не розвиваються, а стоїть таке питання, щоб вижити. Ви ж бачите, що у нас постійно відбувається зараз. Дійсно, люди хочуть правильних умов для праці. Але через карантинні обмеження ми не може держава їм надати. Да? Тобто у держави є два важеля. Або обмежувати, або дозволити. Але ви ж бачите, що відбувається з пандемією. Тому обмежить, але з чого страждає малі підприємства, малий бізнес. Якщо не обмежувати, знову переповнені лікарні, знову ці всі дуже великі проблеми. І це знову навантаження на бюджет. Бюджети недоотримують величезні кошти від оцих податкових надкажень. Економіка не працює. Тепер йде формування бюджету. Да? Ми входимо в 2022 рік знову в умовах пандемії. Ми не розуміємо, які цифри ми маємо прогнозовано отримати бюджети. Тому що чи відкладати оці надходження податкові від фізичних, чи буде працювати бізнес. Про це теж ми не знаємо. Далі дуже багато проблем зараз викликати з енергоносіями. Ви бачите, що Україна зараз в стані такого багато, там, навіть Одеська обласна державна адміністрація об'явила надзвичайну ситуацію у сфері енергетики. Чому? Тому що на сьогодні через подорожчання газу в Європі, в Україні сталася та ситуація, що різке стрімке подорожчання. Бюджетні установи проводять тендери, да, відповідно до закону, але не можуть знайти постачальника. Постачальника, тому що закладені кошти, які були закладені в початку року, вони навіть в деяких громадах доходять до 30 гривень за кубічний метр. Але із тими цифрами не виходять постачальники. Ну, вони не хочуть собі працювати в убиток. Єдиний вихід зараз знаходиться з підписання прямих договорів з Нафтогазом,
Да? Але ви уявіть, що вся Україна прийде зараз підписувати прямі договори з Нафтогазом. Це така черга буде, як зараз на вакцинацію. А черга на вакцинацію. А топити треба, тобто це вже зараз, пару тижнів. Да, опалення. Тобто фактично ми можемо казати, що опалювальний сезон провалений. Да, і громади, є громади, де справилися з цим. Тобто вони знайшли там альтернативні джерела опалювання, там вони закуповували, виходили вже на Нафтогаз раніше вже. А є громади, де, як так кажуть, і тільки цей процес і не розпочинався. І зараз ми бачимо, що вже батьків деяких і в громадах, де я обраний, що жаліються на те, що в садочках холодно, тому що не було проведено вчасно там питання по тендеру, по закупленню газу, а зима вже підходить. І в нас такі локальні Алчевські, да, як ви знаєте, такі, вони можуть очікувати нас і в Одеській області. Тобто ми розуміємо, які проблеми перед ОТГ виникають і напередодні зими, і напередодні взагалі 2022 року. Цим розуміло. Пане Антоне, а навіщо нам тоді новоутворені районні адміністрації і районні ради? Чи можуть районні адміністрації і ради дати пораду якусь там матеріально допомогти, можливо? Їх не 20 з лишнім, нікого не хочу образити, їх 7. Важелі якісь є в їх руках? А наразі зараз закон про місцеві державні адміністрації, да, вони вже надійшов до парламенту і вже його розглядають. Як але... так? Ми ж рік живемо. А рік живемо. А рік живемо. У цьому і проблема, що закон добігає за самими подіями. Да? Районні державні адміністрації 7 створені ще в началі року, вже призначені голови районних державних адміністрацій. Вони ходять на роботу. Це прекрасні люди, дійсно професіонали своєї справи з тих назначень. Але нема в них важелів на вирішення цих проблем. Нема в них важелів не матеріальних, да, не створення резервного фонду. Тому що зараз до районних бюджетів надходять кошти лише від оренди майна. А не всі громади мають це майно. Деякі громади, районні ради це майно передали об'єднаним територіальним громадам. І бюджети там складають лише, вистачає на заробітну плату цим працівникам. Навіть створити якісь резервний фонд, допомогти, вони не мають таких важелів. Дійсно, чекаємо цей закон, прийняття цього закону, розгляд цих правок, зрозуміти, в якій вже редакції остаточно він вийде вже в люди, і ми від цього будемо вже розуміти, що держава має приймати участь. Ми не можемо безконтрольно залишити сільські ради. Да? Безконтрольно. Да, є важелі в вигляді депутатського корпусу, є важелі в вигляді різних там народних контролів. Але має бути ще державний контроль, перш за все. І це дуже важливо. Так, да, я з вами згоден. Я кілька разів бував на сесіях Одеської районної ради. Я багато в політичній журналістиці, але дуже довго намагався зрозуміти, навіщо цей орган потрібен. Ось, наприклад, є якась проблемна ситуація в ОТГ. Можливо, там вашій. І вирішують голова ОТГ, депутати з різних партій. Підключають депутата обласної ради. Підключають депутати Верховної Ради, і ось брейнштормом, якимось зверненнями чогось досягнути можна. Навіщо в цій ланці депутат районної ради? Тож теж нікого не хочу образити, я знаю багатьох депутатів районної ради, це поважні люди, я з ними добре спілкуюся, але я до кінця не розумію цієї функції, до того ж вони з неї не отримують гроші, ну, принаймні по-білому. Ну, я скажу, що, наприклад, Фонтанській громаді пощастило, да, в нас прекрасні депутати обласної ради, які постійно працюють, це Дмитро Костюк, Тетяна Чистякова, які постійно працюють на території громади і до них можуть звернутися, тобто постійно теж виборці. Але є громади, да, в силу цих определених законів, да, виборчого системи, що відсутні в них представники в обласній раді. А так як на вже квота, виборча квота була по районній раді менше, то хоча б якийсь представник із місцевого самоврядування, із влади трошки вищої, ніж сільський рівень, це депутат районної ради, який може звернутися до проблеми, він зі своєї фахової, як то кажуть, боку, може надати консультації, чи звернутися далі, там, наприклад, в Одесу, по якусь допомогу, чи вказує на якихось проблем в даній чи цій громаді. Тобто я повністю згоден з вами, що потрібен якийсь контроль з Києва, тому що так, ми багато говоримо про передачу повноважень на місця, але не будемо там, ми до всієї нашої країни з повагою відносимося. Наприклад, ОТГ, ну, десь там на заході, там під Угорщиною,
без контролю районної адміністрації все може бути. Це може бути, і на Одещині бували в минулому такі випадки. Тому, звісно, потрібен контроль у вигляді там районної адміністрації, обласної адміністрації. Але все ще інститут саме районних укрупнених рад, все ще не до кінця він надав відповіді саме на свій функціонал. Так. Це, що хочу сказати, що контроль має бути. Децентралізація – це прекрасна реформа. Вона прописана прекрасно. Але дійсно ми проходимо через її реалізацію. Реалізацію – це шляхів помилок, якихось випробувань чи вирішення питань. Я впевнений, що децентралізація переможе. І громадяни будуть жити в нормальних умовах, вирішуючи самостійно, а не центральні органи влади, як розпоряджатися їх земельними ділянками. Яка екологія має бути, екологічний інспектор має бути, який вилив риби і багато-багато речей, які ще 5-7 років тому назад відповідали виключно центральні органи виконавчої влади державного рівня, там розпорядження землею. Зараз це повністю все перейшло на місця. І люди, як то кажуть, практично, через практику, через вивчення своїх помилок, прийдуть до того, що зробити життя комфортним на території даних громад. Ну, я теж з вами тут згоден, тому що із Києва не так добре видно, які проблеми саме в якомусь там селі, в об'єднаній громаді. Але ще хотів запитати саме про бюджет, наповнення бюджету. Якщо є громада, це, звичайно, платники податків, якщо є крупний бізнес, агропідприємство чи то інший бізнес, є такий порядний бізнесмен, підприємець, він сплачує податки. Але ще ми кілька років тому про це з вами говорили, це інвентаризація земельного фонду. Чи не заглохла взагалі ця ідея перевірити всю землю, щоб нічого не було втрачено, щоб саме вся земля, яка є, вона приносила якусь копійку до бюджету громад, районів і взагалі нашої Одещини? Я скажу, що от у мене є таке твердження, яке, де б я не працював, я вважаю, що податки мають платити всі. І це не просто питання, що наповнення бюджету, якихось фінансування. Це питання розвитку. Тому що ці гроші, які зараз ми бачимо, знову якщо повертатися до земель, інвентаризація земель, використання її, цих земель. Якщо людина бачить, що хтось використовує без належних документів, він має не розуміти, що це проблема просто сільської ради та цієї людини. Це проблема, що ці гроші, які недоотримані, ці 20-30 тисяч гривень, це парти в школі, це ремонт у класі, то, що постійно кажуть, що давайте там з батьків там допоможіть, є такі випадки. Це гроші людські. І дуже правильно, що це не просто плата податків. Це людські гроші, які депутатський корпус, який сільський голова розподіляє для блага людей. І інвентаризація землі. Вона зараз, коли ми проводили 3 роки тому назад інвентаризацію земель, ми більшість земель виставили на аукціон. Тоді Саратський район виступав, був один із лідерів земельних по надходженню за орендну плату по продажі прав оренди на аукціонах. Зараз всі земельні ділянки, вже не можна сказати, що розпоряджає вже Держгеокадастр, зараз всі земельні ділянки передані на баланс сільських рад. І вже лише сільські ради розпоряджаються своєю землею. І вони мають провести повну дійсно інвентаризацію, щоб дійсно показати людям, у нас є стільки-то землі, є стільки-то вільної землі. Що, ви знаєте, в тій ж самій фронтальській громаді є дуже багато людей, питання щодо розподілення земельних ділянок. Люди стоять роками на черзі, не можуть їх отримати, ці земельні ділянки, тому що кажуть, що землі немає, вона відсутня. Тому проведення інвентаризації, це дасть відповідь, чи є земля, чи землі немає. Чесна відповідь для людей, яка підтверджена не просто словами, а документами, картографічними матеріалами і нанесенням на публічну кадастрову карту. От в одній із сільській раді, в Одеського району, в Красносільській, наприклад, інвентаризація триває цієї землі. Я думаю, що оцей буде приклад того, що дійсно інвентаризація принесе користь громаді. Це вопрос також і порядності, і відповідальності. Ми будемо обов'язково стежити за розвитком громад, за тим, як вони, можливо, хтось стає з колін, можливо, хтось навпаки
був більш-менш успішним, вдалим, і зараз почав рухатися вниз. Різні є випадки, різні. Одещина велика, і чим більше регіон, тим більше в нього не тільки можливостей, але й проблем. Пане Антон, я дякую за змістовну розмову. Пропоную за кілька тижнів, ближче вже до зими, побачити, як взагалі буде у нас в Одеському районі і в тих районах, за якими ви стежите. Я знаю, що ви контролюєте ситуацію взагалі і в Сараці працювали, тому що зима близько, легкою вона не буде, на жаль. Ми можемо це вже констатувати. Але будемо триматися. Дякую. Дякую. Антон Лобан був в ефірі у нас, депутат Фонтанської сільської ради. Я, Віталій Хемік, залишайтесь на телеканалі «Репортер». На все добре.